За минулу добу російська армія втратила майже 7 сотень своїх вояків. Українські воїни знищили 6 ворожих танків, вивели з ладу 10 бойових броньованих машин та приземлили ворожий гелікоптер. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу, станом на 16 лютого маємо такі. Від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як 140 тисяч 460 окупантів. Ворог втратив 3296 танків і 6517 бойових броньованих машин. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2306 одиниць. Наші воїни відмінусували 466 одиниць реактивних систем залпового вогню, засобів ППО окупантів поменшало на 239 одиниць, наші захисники приземлили 298 ворожих літаків та 287 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5167 одиниць. Виведено з ладу 18 ворожих кораблів та катерів. 2012 безпілотних літальних апаратів втратила російська армія. Крилатих ракет – 257. Спеціальну техніку окупантів знищено у кількості 219 одиниць. Дані уточнюються.